Екскурсії тут проводять з 1986 року. За цей час кількість локацій збільшувалася. Зараз у програмі 10 об'єктів, які демонструють туристам. Тривалість такої екскурсії – 3,5 години. Екскурсійна програма включає в себе відвідування інформаційного центру з лекцією, де ми показуємо таку виділяючу збірку, реакторну установку, обладнання першого контуру. Потім відвідуємо пристанційний майданчик, відвідуємо повномасштабний тренажер, де ми з вами знаходимось. Цей об'єкт найбільше подобається відвідувачам. Тренажер функціонує на базі недобудованого четвертого енергоблоку станції. Це місце, де персонал підвищує кваліфікацію. Тут все виконано максимально наближено до реальності. Щит керування не відрізняється від оригіналу. Екскурсантам дозволяють повернути ключ аварійного захисту. Це зупиняє умовну реакторну установку. Відчуття тривоги трошки є. Незважаючи на те, що я розумію, що це гра, що це для мене особисто, так, якесь таке для людей, які тут працюють, звичайно, це тренування, а для мене це якийсь елемент гри. Але враховуючи досвід минулого, враховуючи, де ми знаходимося, і враховуючи, якими силами управляють ці люди, я розумію, яка на них відповідальність. Щоб потрапити на екскурсію, треба написати лист звернення, де вказується прізвище та ініціали і місто проживання. З собою треба мати паспорт. За всю історію моєї роботи жодного разу нікому не відмовили. Тобто всіх виключенням є іноземці. Іноземці термін дозволу, надання дозволу він більший, тому що там перевіряє Служба безпеки України відвідувачів, тому якби є певні умови. Ще однією туристичною послугою є огляд трьох діючих енергоблоків. Аналогів в Україні більше немає. Перший та другий енергоблоки відрізняються від третього. По-перше, вони відрізняються зовнішнім виглядом. Вони мають круглу циліндричну форму, висота 76 метрів реакторного відділення. Третій енергоблок має квадратну обстройку, ви можете побачити. Висота його нижча. 56 метрів і типом реакторної установки. До складу енергокомплексу входить та Ташвицька гідроакумулююча електростанція, яка розташована на руслі річки Південний Буг. Зараз рівень води тут перебуває на позначці 16 метрів. Таких станцій, як Ташвицька, їх в Україні всього 3. Тому вони цікаві для туристів, для відвідувачів подивитися, як працює ця станція зсередини, масштаби цього виробництва. Це цікаво. Всі, хто приїздять до нас на станцію, вони мають можливість також відвідати оглядовий майданчик Пугача або ж безпосередньо станцію. Олександр Пелюх розповідає, подібні екскурсії популяризують атомну енергетику серед українців. Досі українці надзвичайно бояться атомних електростанцій. Все, що пов'язано з діяльністю атомних електростанцій, це викликає страх. А насправді на даний час в світі немає більш безпечних і більш екологічно чистих способів виробництва електричної енергії. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.